про офісні пакети і про історію впровадження цих офісних пакетів у нас в Чернігівському педуніверситеті, в принципі, в доповіді і прописано. Насправді, я хотів поговорити трошки про інше. По-перше, похвастатись, що про взагалі стан впровадження вільного поширеного і відкритого програмного забезпечення у нас студії. І поговорити про деякі, скажімо так, проблеми, які на зараз ще у нас насущні, і, можливо, деякі перспективи. Значить, працювати із відкритим програмним забезпеченням ми почали якраз з офісного пакета OpenOffice ще в 2003 році, коли я одному з наших викладачів, скажімо так, прийшла ідея, що варто б зайнятися цим. З того часу поступово цей офісний пакет з додаткових курсів перейшов у якість основного офісного пакету, який вивчався на факультеті, але десь з 2007 року ми на кафедрі цілком зрозуміли, що нам далі залишатися з тим, скажімо так, програмним забезпеченням, на якому була побудована наша програма, буде дуже складно, тому що було вже тоді помітно ці всі, скажімо так, здвиги відносно ліцензування, відносно патентних прав, відносно юридичної точки зору і так далі. З того часу поступово ми стали впроваджувати відкрите програмне забезпечення на інших курсах. І коли нам в 2011 році сказали, що прислали теж листа і попитали, так, що ж ви використовуєте, за що ви готові платити, наша кафедра сказала, що у нас вже все готово, щоб повністю відмовитися від, скажімо так, проприєтарного програмного забезпечення і залишитися лише на вільному програмному забезпеченні. Тому на сьогодні у нас всі курси практично, та всі курси покриті, викладання всіх курсів ґрунтується на основі вільного програмного забезпечення. Методичні матеріали теж практично там відсотків 90 вже готові. І тому особливих складнощів якраз зараз, коли, скажімо так, гаки підкручуються все туше, у нас поки що нема. Але це нема, скажімо так, проблем, я так бачу, у нас на кафедрі. Це тому, що деяким було цікаво цим займатися, а деяким було все одно. Тобто і явних противників впровадження, переходу і щось такого іншого у нас не було. Крім того, цілком було зрозуміло, що методично, більш правильно все-таки викладати, вчити фундаментальним речам, які не залежать від якогось, скажімо так, пакету, від якоїсь програми. Не треба прив'язувати до якоїсь конкретної програми і розробляти так програму. В принципі, це нам поки що більш-менш дається. Але крім того, що методично зараз змінили трошки наші погляди, хоча повністю передати на весь вуз нам не вдається, але ми поступово намагаємося і потрошку, скажімо так, керівництво починає це проєктувати на інші факультети і так далі. А я вважаю, що дуже важливим питанням, окрім вартості і так далі, для педагогічних вузів є морально-етична сторона цього питання. Тому що, оскільки, скажімо так, як ми бачимо на сьогодні, більшість шкільних навчальних планів, більшість університетських навчальних планів прив'язана до майкрософтовських продуктів, до, в першу чергу, до офісних продуктів, до того самого фотошопу, до того самого корела і так далі. Тобто до проприєтарних платних продуктів, які коштують доволі дорого. І що дуже мене бентежить, це те, що ми цим самим учнів, скажімо так, в школах і так далі, воно ж це не ліцензійне, і тим самим ми учнів відразу готуємо, налаштовуємо, щоб можна так використовувати, крадені і так далі.
на мою точку зору, це насправді неправильно і треба учнів з самого маличку орієнтувати на те, що варто користуватися, скажімо так, чесно програмним забезпеченням. І тим паче, що аналогів для зміни шкільного принаймні курсу університетського педагогічного, тобто цього повністю вистачає. Це для мене як щось на зразок, як кажуть, на команду підсадити на голку, да? Коли дітям ще в школі розказують той самий офіс, той самий фотошоп і так далі, але за це з них нічого не беруть. І коли вони підростають і хочуть займатися професійно, вони нічим, ніякого іншого програмного продукту вибрати вже просто не можуть, а не звикли до цього. І, тобто повинні будуть купувати, бо красти і так далі. Ну, насправді, у нас був експеримент також із школою, але примусовий експеримент з школою, коли в одному місці, в прилуках школи, теж буквально за тиждень перейшли з Windows на Linux. Я говорю з вчителями з цих шкіл, кажуть, діти сприймають це цілком нормально. Для їх особливих проблем немає, більшість проблем – це що пограти під Linux. На зараз, оскільки я дивлюсь за розвитком щороку від Steam, я думаю, і ця проблема відпаде. Ну, хоча залишаються реальні проблеми, проблеми все-таки залишаються, принаймні більшість проблем це все-таки організаційного характеру. Організаційного характеру, наприклад, в тому самому вузі, де ми робили дослідження, опитування, питали і так далі. Коли відсотків 90, а то й більше, скажімо так, документообороту можна взагалі безпроблемно перенести на, перевести, скажімо так, на відкритий стандарт і так далі, все одно це не робиться. Просто пасивність, інертність, поки нас ще, скажімо так, як слід не прижали. Також, якщо більшість з вас, я думаю, отримує запрошення на конференції, для мене було, наприклад, великим сюрпризом, приємним сюрпризом, що вимога до цієї конференції стояла, що пересилати матеріали у форматі ОТИ. А як правило, пишеться формат Microsoft Word, Doc, такий-то, шрифт, такий-то, так далі. Тобто, ці самі дисертації, так далі. Тобто, саме міністерство і так далі, саме керівництво, воно не зацікавлено в переході, воно просто не готове до цього переходу. Хоча я вважаю, що якраз от для педагогічних вузів і для школи дуже важливо перехід на вільне програмне забезпечення і от формування молоді, формування дітей відразу, скажімо так, ну, зміна свідомості, зміна філософії підходу до програмного забезпечення. Ну, в принципі, в мене і все, що я хочу сказати. Питання? Ми маємо особливо подякувати першим доповідачки вклався вже. А які у вас стосунки з нашими стовбами педагогічної науки? Ну, наприклад, з Морзе, Наталією Вікторівною. Знаю особисто, а враховуючи, що... Ні, в плані використання Open Office, зокрема. Open Office, зокрема, колись я був в неї на курсах по програмі Intel. Вважаю, дуже гарна програма, мені подобається. Але у нас вона прив'язана до, скажімо так, до Microsoft Office. Я говорив з нею особисто, питав не особисто по цьому плану. Вона каже, в принципі, навіть є курси цього самого Intel, скажімо так, без прив'язки до Microsoft Office, але в нас поки що так. Мене цікаво, чи вона змінила свої думки? Не впевнений, що так. Ну, скажімо так, але це ми розмовляли доволі давно, це я вже давно їздив. Я поясню, в чому справа. Справа в тому, що
Я розумію, в чому. Видавництво комп'ютер школи сім'ї було запустило набір, ну, спочатку то назвали енциклопедію вчителя інформатики, потім вони якось зрозуміли, що тонкі брошури називати енциклопедію важко. Я написав книжку по обратному забезпеченню, але дуже наполегливо Морзе, яка прикрила, точно прикрила, офісний пакет, дуже наполегливо казав, що Microsoft офісом обмежуватись не можна. Ну, добитися ніякого розуміння не вдалося. Але оскільки я знаю, все ж таки, на відміну від великих університетів, педуніверситет великим пресом таких стовбів. Як вам вдалося так, ну, да, насправді... без репресій і open office проводити? Ну, які репресії? Насправді не бачу нічого поганого. Враховуючи, що у нас ця кафедра особисто знає Наталю Вікторівну і Мирослава Івановича і так далі. Ну, є способи. І насправді склалося так історично. Це був не раптовий перехід, це був поступовий свідомий перехід, тому в нас це склалося. Дякую. Дякую.